узбережжя Чорного моря. Це територія Національного природного парку «Білобережжя Святослава». Тут, в 100 метрах від берегу, у воді на глибині 5 метрів, розмістили штучний риф. Виготовили його з мушель, устриць та помістили у мішки з екологічного пластику. За рік пластик майже розчинився у воді, а конструкція з мушель закріпилася на дні. Субстрактом для цього рифу слугувала устрічна мушля, яка після рекреаційного сезону на устрічній фермі слугує як біомусор. Ми дали цим мушлям друге життя. Вони були занурені в мішки з екологічного пластику екофрендлі. Восени 2020 року занурили близько тонни мушель. Все це відходи з устрічної ферми, які підприємство надало безкоштовно. Устрічна мушля є достатньо твердим матеріалом для створення рифу. Вона є природним матеріалом і вона не створює шкоди акваторії моря. Щодва місяці протягом року дослідники з Херсонського університету, кафедри водних біоресурсів Павло Кутіщев та Євген Повтовчук приїжджають на Кінбурську косу і спостерігають за змінами рифу. Зараз ми зібрали обладнання, яке необхідно нам для занурення, а саме балони по 12 літрів, компенсатори. І також зібрали фототехніку для того, щоб фіксувати під водою відео і фотоматеріал. Такий вигляд має зараз риф під водою. Тут вже оселилися підводні тварини, риф обріс водоростями. Цікаво було спостерігати за цим штучним субстратом, як швидко на ньому поселяться личинки міді, як швидко вони почнуть рости на цьому субстраті. І в результаті ми бачимо після постійного моніторингу, що рифи опанували багато гідробіонтів і вони повністю зарощені мідіями, які дуже добре фільтрують воду. Візуально можна сказати, що там декілька тисяч міді на цих обростаннях. Ось за рік яких розмірів досягла ця мідія на штучному рифі, поблизу 3-4-5 сантиметрів зросла, і це є гарним фактором. Проєкт несе екологічну мету і покликаний очистити Чорне море, адже одна мідія на день може профільтрувати близько 200 літрів води. Річ в тому, що ці рифи, вони прискорять самовідновлювальну здатність моря, тобто самоочищення. Адже раніше були багаті поселення міді, була така ілова мідія, і фільтраційна здатність моря була значно вищою, ніж сьогодні. На сьогодні внаслідок гіпоксії ґрунтів, внаслідок сірководню, внаслідок антропогенного впливу природні популяції міді дуже сильно скоротилися. І майже на дні її і не видно, дуже мало. А от на субстратах вона зазвичай з'являється, у неї там практично немає ворогів, такі як рапанові носа, яка являється її прямим ворогом. І ці рифи становляться таким природним біофільтром. Штучний риф – це спільний проєкт Національного природного парку Білобережжя Святослава, громадської організації «Кінбурн» та програми «Емблас». Основні витрати стосувалися транспортування тонни мушель та закупівлі мішків з екопластику. Суми не називають. Після виникнення такої ідеї ми вийшли з ініціативою до програми «Ембланс моніторингу Чорного моря», які також підтримали цю ідею. Вона була підтримана рядом відомих науковців і організацій, в тому числі як інститут, таких як Інститут морської біології і деякі інші. І після цього було прийнято спільне рішення закласти саме пробну цю ділянку. Автори проєкту планують розвивати його, хочуть закласти більшу ділянку рифів і зробити їх з мушель, морських шкідників, рапанів. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина.